Вітаю, друзі! Відео буде про те, як розібрати джойстик PS5 DualSense. Моделька у нас ось такицька. Ось вона. Тут все, в принципі, просто і нічого складного. Чого розбираємо? У нас лівий стік веде вправо. Так, лівий стік веде вправо. Лівий стік веде вправо. О. Міняти буду новий стік. Новий стік з датчиком хола. Якщо оригінальний заводський, це теж оригінал, але то, що йде зараз, можливо, в нових моделях вже буде покращено, не знаю. Але оцій на 1 мільйон вироботка. Тут 10 мільйонів. Тобто різницю відчуваєте. Значить, для того, щоб розібрати, тут пластик трошечки такий легко шкрябуючийся. Нам знадобиться лопатка. Піддіваємо раз, пластикова лопатка. Піддіваємо два. Далі. Раз, підділи, два. Тепер, дивіться, обережно, ось так, таким рухом ви маєте. Тобто не тягнете пластик ось так, оскільки ось ці штирки заходять всередину. Тобто ось таким рухом витягнули. Далі бачимо два шурупа. Але це не все. Не одними шурупами єдине, як так сказати. Нам треба зняти L1 і R1 кнопочки. Знімаються вони так само плюс-мінус легко. Ось таким. Тобто просто піддіваєте їх лопаткою вгору. Тобто заходите ось звідсіля. Зняли, прибрали. І там ще два шурупа. Викручуємо ці шурупчики. Шурупчик R1 і шурупчик L1. Кладете окремо, даби не наплутати. Жартую, вони однакові. І викручуємо ці два шурупчика. Раз. І два. Ну, логічно, що всі 4 у нас однакові. Далі можна використовувати інструмент. Ні, вибачайте. Ось раз защелка, два защелка. Піддіваємо. Ось тепер можна використовувати інструмент, а можна розбирати обережно, не поспішаючи, просто вручну. Лопатка, в принципі, знадобиться. Чуть-чуть піддіти. Якщо у вас гарні довгі нігті, то можете... О, сміття сипеться, гляньте, фу. Підшкірний жир. Ладно. То таке. О, ось тут, до речі, бачите, трошечки, мабуть, залипло на жир. О, є. І знімаємо нашу панельку. Знімається вона так само ось таким рухом. Тобто не отак тягнете, а ось так знімаєте. Бачите? Все, знялось. Далі що? Далі у нас акум. В першу чергу, звісно, що правильно, ми знімаємо акумулятор. Знімаємо акумулятор, даби нічого випадково не спалити. Він просто знімається і прибирається в сторонку. Так, тепер нам треба викрутити. Шлейфи знімаємо, не забуваємо. Так. І ось цей шлейф також знімаємо. Для цього вже знадобиться пінцет. Шлейфи ось такі, ось бачите, тут є спеціальні, за що можна потягнути. Краще тягніть за них. Воно на це розраховано. Так само ось тут є оцей паз, його треба потягнути. Так, потім у нас є дроти. Ось, бачите? Це у нас двигуни. Викручуємо ще один черговий шуруп. І не забуваємо ось шлейфик, який так само треба зняти. Бачите? Вчу, а сам забув. Так, шурупи однакові, але все ж таки я покладу їх туди. І отримую доступ ще до одного шлейфа, який можна вже знімати обережними такими рухами. Так, плата у нас фактично назовні є. Перевіряю, чи у нас все окей. Вона тримається на защолочках. Ще тут треба їх зняти. Одна, друга. Не зняти, вірніше, відщолкнути, вибачайте.
Так, і маємо 4 дроти. Раз, два, три, 4, раз, два, три, 4. Тобто жовтий, зелений, чорний, червоний. Звісно, що? Звісно, їх треба випаяти. Тому вертаємось до паяльника. Трошки технічна затримка, вибачте. Там інший прилад був на ньому. Є блочок універсальний. 100 Вт. Те зменшує температуру. Так. Звісно, використовуємо флюс для кращої пайки. І, звісно ж, пінцет. До речі, з заводу припаяні не так ляп. От, давайте я вам продемонструю. Вони припаяні, але не знаю, буде видно чи ні. Ось, бачите, як жовтий зверху. Так само чорний. Таке відчуття, що не догріли, коли паяли. Температура на паяльнику була менша. Вони тупо зверху лежать. Єдиний, який нормально тут лежить, це зелений. Чорний так само он зверху. Червоний так само зверху був. Коротше, весела пайка. Все, є. Так, отримали доступ до стіка. Це так само прибрали стороночку. Це нам зараз все не треба. Значить що, лівий стік у нас не повноцінно робочий. Ось дивіться. Тут ось так. Банальний такий резистор позиціонометр він же. А це я зараз вам відкрию і покажу різницю. Випадай. І ось як виглядає цей. Бачите? Тут нема ніяких ризиків. Тут магніти. Теоретично, практично можна було поледачитись і випаяти тільки раз, два, три, раз, два, три і замінити ризики. Але це бред. Чому? Тому що сам стік так само з часом зноситься. Тому ми не будемо цим займатися, ми нормально випаємо. Давайте я зніму другий, бо мені буде заважати зараз все одно. До речі, по жирності видно, що тим використовували більше. Значить, чим буду випаювати? Випаювати буду олово відсосом. Ось таким. Зручніше в рази. Так, зараз світло трошки зміниться, вибачте, мені треба звернути. О. Зручніше в рази, ніж працювати опльоткою і швидше. Єдиний його мінус, не реклама зразу кажу, єдиний його мінус, він трошечки задовго гріється. Тому поки він гріється, я вас трошки поморочу. Наносите обов'язково, звісно ж, флюс. Це навіть не обговорюється. Є. Так, і зараз нагріється. Продовжуємо. Так, наш чудо-юдо олововідсос нагрівся. Давайте будемо випаювати. Є у нього мінус, не зовсім він гарно тягне, але все ж таки краще, ніж перевести кучу опльотки. Тобто, бачите, не знаю, вам видно чи ні, зараз я покажу. Тобто, треба проходити декілька разів. Я вже пробував і по центру, і з боку. Різні варіації на тему, так сказати. Але, якщо знаєте, як краще, то підкажіть, можливо, я десь
неправильно щось роблю. Тому що, бачите, я пробую зліва і справа, і по центру розміщувати його. І даю нормально прогрітися. Таке відчуття, що хочеться сюди додати свинця. Бо безсвинцова пайка. О, зараз майже ідеально зняв. Two hours later. Ну, ми тоді так, зараз догріємо їх, да і все.
Так, тепер точно одна. Є. Так, отвори залишились. І ти перепровіряю сам себе. Так, беремо. Змиваємо флюс. Найвірніше його залишки. В принципі, якщо у вас стік не зовсім помер і хочеться зекономити, можна тільки рюкзаки замінити. Ну, я би не радив. Не така велика вартість зараз цих стіків, щоб економити і міняти тільки рюкзаки. Але це варіант. Можна, в принципі, пробувати почистити. Ну, це зовсім такий економний варіант чистити. Так. Чекайте, я щось загальмував. Тиньк. Зайшов чудово. Став. Давайте почнемо, звісно, з кріпіжних. Наносимо флюс всюди, але починаємо відповідно з кріпіжних. Так, єдине, нам треба ось так режим температурний зменшити, оскільки ми без опльотки вже це робимо. І бачите, земляний не прогрівається нормально, не вистачає. О, ось так краще. Треба нормально пропаяти, щоб не було аби як. Тепер можна все ж таки зменшити. Зараз підостигне трошки. Так, ну і для своєї впевненості я завжди проходжусь ось так. Просто умовно вирівнювати олово. Все. Так, припой прибрали. Тинь-тинь-тинь. Тікічок. І, звісно, що? Звісно, нам зараз знадобиться знову почистити. Так, щось я мало вати відірвав. Ватного диску. Бавовни. Так.
Чого, до речі, не щищаю, як деякі щищають зубною щіткою. Банально поясню. Щіткою, як на мене, просто флюс розмащується по всій платі. А ватними дисками, відповідно, вимакується. Можна не ховати далеко, тому що ще я завжди змиваю флюс. Так, щоб було все гарнесенько, чистесенько. Так, є. Сміття з нього насипалось. Триндець. Потім руки мити. Так, ну що, зараз протру. Стандартним своїм інструментом, яким я вже кучу всього, якщо це можна назвати, розхідним матеріалом. О, інструмент, це не зовсім правильно сказано. Раз. І оцей жирнючий зовсім. І два. Клац. Навіть кнопка відрізняється по звуку, не знаю, чути вам воно? Чуєте різницю? Навіть кнопка відрізняється. Ось такий прикол. Ось так у нас Сонька. Дроти прибираємо, щоб вони не заважали. Так. І шлейфики бажано теж в стороночку. Але всі все одно не приберуться. Так. Щелкнуло. Чудово. Можна. Не так, тому що щось мені незручно. Можна поставити на місці поки шлейфики. Так, і що? І вищелкуються. І паяємо назад наші дроти. Так. Виймаємо їх. Ну, це я так розкладаю. Можете не розкладати. У мене просто звичка обережно все розкласти, щоб мені було зручно. Так, секунду, рекламна пауза. Так, продовжуємо. Трошки там мене відволікли. Вертаємо на місце наші двигуни. Мабуть, все ж таки. Почнемо. Ближче до моєї супер витяжки. Є. Так. Тинк.
Чи я не знаю, як тут дроти трималися, от я їх тупо залужую навіть. Цікаво, але факт. Навіть ось так. Так, ну і як я вже казав, то я завжди вичищаю, оскільки я не люблю залишати флюс на платі. Він мене там дратує. Так. Є. Ну що, давайте продовжимо збирати назад. А саме ставимо. Так. Вибачте, трошки інструмент поприбираю, бо займає місце. З пінцетом поспішив. Це вже таке. Тиньк. Буду підбиратися з зручної мені сторони, тому буду крутити-вертити. Так, дивимося, що у нас тут з дротами. Розумію, що я не пам'ятаю, але, скоріше за все, воно йшло так. Під низом сюдою, щоб нічого не заважало. Так, оце. Оцю бяку камера. О, бачите? Фу-фу-фу-фу-фу. Тому ми це беремо зразу. Це не входить в вартість ремонту, ну вже зроблю послугу клієнту. І собі, коли зараз буду тестувати. І, звісно, і тут так само протерти. Так, до речі. Нанотехнологічна витяжка іде гуляти. Ось так. Трошки буде приємніше працювати тепер. Порада, до речі, не ставте акумулятори пінцетом. Можете випадково коротнути. Скільки тут ззовні торчать контакти, і можна спокійно коротнути. Так, збираємо відповідно так само. Якщо ми знімали так, то ставимо ось так. Зараз я перепровірю, чи я всі шлейфи поставив. Бо коли знімаєш відео, то можеш трошки відволіктися. Ой, який він чистий, капець. Жесть. Кнопочки треба було протерти. Давайте я ще раз відкрию. Повторюсь, мені за це ніхто не платить, але воно мене просто бісить. Цей бруд на кнопках. Тому я все ж таки протру його. Трошки ворс. Ну, заодно показав, як ще раз відкрити. Вірніше, ще раз показав, як відкрити. Так, якщо погано заходить, не поспішайте, значить ви не завели правильно. Так, і десь я ось тут. От. Я побачив ще бруд. Є.
О. Капець Дося. Баба Зося. І, до речі, на сітці динаміка теж якесь сміття. Коротше, явно граються і їдять одночасно. Так, ну і звісно ж, його тут не видно, але він там присутній. Бо це на чорному фоні фігушки ще побачиш. Закручуємо в зворотньому порядку. Не забудьте, не наплутайте R1 і L1 шурупи. Так. А то ж вони відрізняються, капець. Один стояв під R1, інший під L1. І це кардинальна різниця. І ой, тут ще трошки. Бачите, бруд вроді витер весь, але начебто весь, а начебто не весь. Взагалі в'їлось, не витирається. Ну так, лівою рукою більше всього натискають. А ще побачив. Ще детальний огляд виявляє ще купу бруду. Так, ну зразу кнопочку. Одну. О! Так, я вже знаю, яка. Звідкиля можна навіть не дивитися на номіналики на них. Так, ще раз. Потім дотру. Відкрутку після цього бруда і руки помити треба обов'язково. Так, так само заводимо. Раз. Пази. Завели. Завели. Ось так. Все, там є. Ну, тут просто защелкується. Так, і кнопочка має так само ось тут пази. Теж завели, щелкнули. Завели, щелкнули. Ну і тепер тест. Зараз підключаюсь і ставлю захват екрана. Так, ну що, роблю вставочку екрана. Кладу навіть лівий стік. Жух, пустив. Центр, правий стік. Центр, лівий ще раз. Центр. Можна ось так ось. І по колу, в сторону, вгору. Як бачите, все чудово. Ну, можна перевірити кнопочки, але з кнопочками скарг не було. Єдине, що я перевірив би, це кнопки, які я знімав. Це обов'язково. А так, в принципі, все. Ну, мікрофон і ця... А, тут вони не намальовані. Все. Працює. Ось вам різниця. Якщо цікаво, звертайтесь, допоможемо. Наразі традиційно дякую за перегляд, подобайку, підписки, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!